Аби народилася сім'я, їм довелося чекати. З моменту, коли ми подали заявлення, пройшов місяць. Нам, допустим, треба було определену дату, або навіть ми могли б в той же день розписатися. А так нам треба було багато чекати часу, определене час. Це місяць і один день. Так що, якщо можливо розписуватися в цю ж секунду, то це дуже класно. Законодавчо оформити сім'ю в прискореному режимі можна і сьогодні. За перший квартал 2016 року зареєстрували шлюби 917 пар. З них приблизно 20% хотіли зареєструвати шлюб швидше. Зокрема, це ті, що очікують дитину, наприклад, учасники антитерористичної операції, якщо є спільна дитина. І це чітко визначено на статті 32 Сімейного кодексу України, що керівник відділу має право і зобов'язаний скоротити місячний термін таким парам. Тому, звичайно, такі пари, які мали цю поважну причину, яка була підтверджена документально, так як визначено законодавством, ми розписували протягом 1-2 днів, а навіть і 1-2 годин. Ймовірно, що з наступного року сервіс «Шлюб за добу» запрацює вже і у Хмельницькому. Я так думаю, що і цей пілотний проєкт, який зараз пропонує Міністерство юстиції, також він набуде певної популярності, і звичайно, що набуде популярності, і стане звичайною справою вже в кожному місці. Я думаю, що, можливо, з наступного року цей сервіс запрацює і в нас в Хмельницькому. Анна Чесановська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.